партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Чи свічку у церкві, чи думали ви про те, як вона з'явилася та що потрібно для того, аби її виготовити? Про це говоримо сьогодні у програмі «Духовна абетка». З вами Марія Вавренюк. А моїм гостем сьогодні є священик та директор свічкового заводу Микола Лазука. Вітаю вас! Добрий вечір! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отче Миколо, як давно ви маєте справу зі свічками? Зі свічками маю справу з 1995 року. Зразу після закінчення семінарії був рукоположений стан священика, і свічки стали таким атрибутом повсякденного вжитку в богослужінні, в домашньому обіході. І дивлячись на те, що немає такого вже централізованого постачання свічок, як було за часів Радянського Союзу з Московської патріархії, коли ці свічки йшли з Софрину, кожен храм. Звідки? Софрино. Софрино – це в Москві є завод, це місце, місто Софрино, де виготовляли свічки. І в кожен храм йшла свічка з того завода. Свічка була програвійована повздовж Московської патріархії. Всі на свічки. Кожній на кожній свічці. Ці. Там стояв такий ролик, котрий обертався, і свічка через нього проходила, і там видавлювалось на кожній свічці. Не могло бути свічки в церкві без цієї гравітації. Якщо була б без на стороні зроблена свічка, то би проблеми мав би великий священик, котрий продає свічку не з Московської патріархії, не виготовлену Софрину. А оскільки вже на той час це була церква Київського патріархату, то свічки почали виробляти, хто де купляли. Дуже часто люди ромської національності нам привозили свічки не самої вищої якості. І тоді ця ідея свічки, оскільки я дотичний напряму, думаю, а чому би ні. Перші свічки я почав робити на кухні однокімнатної квартири, в якій жив, виливаючи їх з чайника форми. Форма мала розмір в два рази більше, як ця книжка. Складалася з двох частин, розкривалась, завалікалась нитка, закривалась форма, ставилась, заливалася з чайника парафін, суміш восковий, парафіновий. І через 2-3 хвилини він захолодав, розкривалася форма, виймала звідти свічки. То ви так експериментували на початку? Ні, так і є. До цих пір ці свічки, котрі робляться ручним способом, стрітинські, вони робляться формами. До цих пір. Це важкий трошки такий спосіб, але інакшого не буде для такої свічки. І так почалася робота з свічками в 95-му році. А ще скажіть, ось свічки російські використовували до здобуття незалежності України, чи ще й після цього дуже довго? В 92-му році точно знаю, що ще приходили машини з свічкою з Москви, централізованою. Коли ще була собор, належав до російської церкви на початку 92-го року. Коли я семінарі вчився, ми розважали машини ще з російськими свічками. А пізніше вже, і російська церква також має багато заводів на Україні вже, де виготовляється самостійно свічки. Церква ОПЦ МП. А яка історія вашого заводу? Я знаю, що він розміщувався під Центральним собором, але вже ви переїхали звідти. Так, розкажіть про це. Ми звідси переїхали, тому що в тому приміщенні, де був свічковий завод, зараз є благодійна їдальня від монастиря жіночого. І там зручно для матушок готувати їсти для людей, котрі мають потребу благодійній їжі. І ми переїхали в Свято-Архангельський монастир,
на Замкову площу. Зараз там стоїть станок, там наладили виробництво, так само виробляємо, але склад лишився там, де був. І реалізуємо свічки через магазин, котрий також належить до жіночого монастиря. Буквально там пару метрів від підвалу, де був свічний завод. Свічний магазин називається «Аліфія». Отак, як їхати до собору, справа він знаходиться. Отче Микола, коли так. Чуєш свічковий завод, розкажіть про потужності. Тому що це може бути і велика площа на багато квадратів, і маленька кімнатка, де це все може розміщуватися. Ну, для цього заводу, що є в мене, це принцип двох барабанів, котрі обертаються, і свічка мочається, калібрується і відрізається. Площа мусить бути трошки більша. Сам станок сягає 8 метрів довжини, а оскільки кром нього треба ще ходити для обслуговування, то має бути площа не менше як 9-10 метрів завшишки довжиною. Ширина станка 2 метри, ну там має бути ще стіл, ну, метрів 4 треба, щоб була ширина, як мінімум. Це 10 на 4 мусить бути приміщення. Це той завод, що стоїть в нас в Луцьку, той, що, де я працюю зараз. З формами працювати набагато легше, як казав, це просто в чайнику розплавляється парафін чи віск і зливається на столі свічка. Там площа може бути будь-яка, ну, навіть 10 метрів квадратних взагалі. Потужності. Цей станок за зміну за 8 годин може зробити, якщо робити велику свічку, то можна переробити до 200 кілограм за зміну, ну, за день. Різні свічки, різна швидкість, чисте може бути, ну, різна кількість свічок. Свічки, котрі ми називаємо офірки, ось ця свічка називається офірка, тому що її в церкві ставлять як офіру. Ну, чисте вона називається офірка в народі. Ці свічки ми виготовляємо на нашому станку. Мають вони різного розміру, різна калібровка. Йде калібровка від, ми робимо сотку, це ось така маленька свічечка, наполовину майже. Ага, сотка. Це найменше. Це найменше, так. Да. І робимо десятку, вона має от такого приблизного розміру, висоти, але тонша чуть-чуть. Це десятка. Ми два таких, ну, від сотки до десятки робимо такі свічки. Як знати, який це розмір і яка це свічка? Свічка калібрується по множення розміру на 5. Тобто, якщо ми говоримо про свічку сотку, множимо на 5, значить буде 500 свічок в 2 кілограмах. Якщо ми говоримо про свічку 80, отак слідуючий розмір, це 80, множимо на 5, буде 400 свічок. Якщо далі говоримо про 60, 60 множимо на 5, буде 300 свічок. Якщо ми говоримо про 40 множимо на 5, буде 200 свічок. Говоримо про 30-ку, котрий тримає в руках 30-ку, множимо на 5, буде 150 свічок. Якщо 20-ка, чуть-чуть буде більша, множимо на 5, буде в 2 кілограмах 100 свічок. Якщо говоримо про 10-ку, то відповідно буде їх там 50 штук. Як ця система з'явилася? Я не знаю. Я знаю, що я вже застав цю систему, я в неї війшов і, ну, і так всі користуються. Ну, це давня система. І так є в 2 кілограми. Ну, щось так заведено було. Ну, це я не можу сказати, коли це з'явилося, як з'явилося, але так зараз є. Тобто це найпростіша свічка, можна сказати, оця, що у вас в руках. Так, так, то є свічка звичайна з парафінової суміші, котра зроблена без додавання воску, тому що є і з воском свічки, є воскові чисто свічки, і є просто парафінові. Ну, зараз, оскільки віск трошки високий в ціні, і його немає. А високий це як багато? Як багато? Ну, зараз ціна воску коливається в межах 160 до 200 гривень кілограм. Тобто невигідно просто? На всякий товар є покупець. Всюди. Розумієте, є люди, котрі хочуть в церкві поставити воскову свічку. Воскову свічку ми продаємо, виробляємо, продаємо. І вони також є в церквах, котрі бажають, купують, реалізують
А в основному, то, звісно, парафінова свічка. Ну, ми так називаємо парафіном, хоча тут склад дуже парафіну тільки 80%, далі йде стеарин, це резин, петролатом інколи. Це, ну, такі нюанси виробництва свічки. Чистими. А що вони всі разом дають? Дають цупкість на літо і чуть-чуть еластичність на зиму. Тому що зимою трошки холодніше, вона не лопа так сильно, то мусить бути еластичніше. А цупкіша мусить бути літом, коли температура досить висока на вулиці і в храмах, щоб вона стояла добре. А де берете сировину? Зараз сировиною трошки складніше стало, взагалі складніше стало, і в зв'язку ще з пандемією ще гірше стало. Ну, але сировину беремо зараз Китай, Туреччина. Принципово не беремо, ну, російської сировини, це зрозуміло. Це якось так, ну, не беремо. Хоча російська сировина є непогана. Офінський завод робить досить непоганий парафін. В Україні немає хорошої сировини. Кременчуцький один завод, котрий ще виробляє парафін, він не високої якості, з нього свічка, ну, недобра. Недобра. Чисте. Зараз є поставки з Туреччини, з Китаю, ну, але знову ж таки з пандемією це було трошки проблематичніше, але дякувати Богу, вже поставки знову наладились. Ну, там ціна різниця, але якість турецького парафіну дуже висока. А от ціна на турецький парафін та український? Яка різниця? Велика? 10-15 гривень на кілограмі. І, ну, ціна коливається відносно долара, відносно з партії, відносно доставки. Ну, це як в кожній справі. Угу. Ну, стараємося, щоб свічка була і якісна, і стараємося, щоб був матеріал хороший, і, ну, і відповідно ціна конкретно спроможна. Тому що також, ну, хто має поставки з Росії прямі, звісно, їм простіше, і котрі використовують цей матеріал. Ми такого матеріалу не використовуємо російського, тому у нас трошки може бути різниця в ціні. Але дякую до Богу, на сьогоднішній день ми конкурентоспособні, і ціна в нас хороша. Микола, є у нас телефонний дзвіночок, зараз послухаємо і продовжимо. Добре. Доброго вечора. Добре. Слухаємо вас. 30 років назад. Де, в якій країні брали матеріал для свічок? Почули вас, спасибі. Дякую. 30 років назад парафіну було в нас в Україні достатньо. І навіть не 30 років назад, років, напевно, 15 назад був Дробицький нафтопереробний завод, працював. Я навіть був на заводі самому, заїжджав на завод машиною, брав там, ну, там від тони. Давали на самому Дробицькому заводі, коли він працював. Коли покійний Ігор Миронович володів цим заводом, він виробляв хороший парафін в мішках, в плитах. І потім доставка була на нафтобазу в Луцьку. Там за КРЗ, чи далі нафтобаза. Там я брав дуже багато парафіну на нафтобазі у нас в Луцьку. Але це років вже 15, напевно, як Ігор Миронович покійний продав цей завод нафтоприробний, і там перестали робити парафін. Тобто користувалися українським? Так. Дробицький парафін був хороший. Угу. І тепер, можна сказати, один Кременчук лишився? Мені відомий так, але якість невисока і нехороша. Чисте, ну, чекаємо, обіцяли, що в Надвірні будуть робити і інші нафтопереробні заводи, але не роблять. Це нафтопереробні заводи, ну, не роблять. І білоруський завод, мінський, робить парафін, ну, також невисокої якості. Ваш завод виробляє так. Свічки для якої аудиторії, можна сказати? Ну, в основному для церков. Для церков, а маєте ввиду, чи тільки Волинська єпархія? Так, ні, так. Ні, не тільки Волинська єпархія. Я дуже багато переправляю, відправляю свічки новою поштою. От, тому що
цікавить ціна, цікавить якість. Україна за кордон? Ні, ну, звісно, Україна. Ну, дещо до Італії їхали свічки, але це були спецзамовлення, в основному воскова свічка. Є в Неаполі наша парафія з того Миколая, де люди з України, там і дещо відправляв туди на Італію декілька разів. Ну, але то невелика партія, то там менше палять, але це були і офірки воскові, і стрілянські свічки воскові також. Але в основному це Україна. А якщо говорити про області, то переважно які? Ну, в мене є постійні покупці Сумська область, Вінницька область, ну, Рівненська, Волинська, Львівська. А парафії, які належать до Волинської єпархії от нашої, вони зобов'язані у вас свічки замовляти, чи вони мають вибір? Ну, певною мірою благословення владики Михаїла є, щоб брали всі. І в основному беруть всі тут. Але ну, перевіряти ніхто вже не їздить і інколи, ну, в основному беруть нас. А ціна на свічку, вона стабільна чи вона Ні. якось коливається? Розкажіть. Ні, за 9 років, що я очолюю цей завод, ціна змінилася від 43 гривень до... Це за кілограм? Два. За 2 кілограми? Да. За пачку. Від 43 гривень до 180-190, що є зараз ціна. Зараз ціна, ну, коливається. Від, ну, 175, 190, 195, ну, це такі часи настали, що дуже важкі. І це коливається відносно сировини. Я можу звірятися, по чому я куплю завтра сировину, щоб не було, що я хочу назад викупити свою свічку і знову її переробити. Ну, такі були моменти. А, до речі, куди дівають ось ці рештки свічок? Угарки ми приймаємо в необмеженій кількості, також з них платимо гроші. Їх вартість, ну, 40-45 гривень коливається. І ви їх знову на переробку, да, знову на свічки? Переплавляємо, знову відсіджуємо, відфільтровуємо і далі. Вони, це вже готова суміш. Тільки відходи, звісно, є. Так що це без відходів виробництва. І всі священники це знають. Тобто всі повертають? Всі повертають, да, всі повертають. Хто перетоплює, ну, це в себе, а хто гарком привозить. Можна так і так, і всі це роблять. Якщо говорити про свічковий бізнес, то чи вигідно цим займатися? Бізнес весь цікавиться, базується на ціні, це перше. Коли до мене дзвонять і кажуть, ми хочемо поставити свічковий завод, то я кажу, ви спочатку вивчіть ціну політику сировини. Якщо ви знайдете хорошу сировину, скажете мені ціну, я вам скажу, що ще треба там додати, скільки гривень на електроенергію, ну, робітник має, напевно, щось заробити. Тоді ми з вами будемо говорити про бізнес. Тому що, ну, все залежить від сировини. Де, за що буде куплена сировина. Якщо купувати сировину на тих інтернет-пропозиціях, що є, в Києві завод, в Одесі, ну, є продавці, в Дрогобичі є продавці парафіну і всіх комплектуючих, то невигідно буде. Треба шукати тих людей, котрі привозять по дешевшій ціні. І тоді буде вигідно. Але чи так якісно? Ні, якісно. Бо навіть якщо не якісний парафін, то навіть і свічки не зробите. Тому що на барабані вона буде, якщо високий вміст масла, вона буде лопати просто на барабані. Ви не зробите навіть неякісну свічку з поганого парафіну. Практика була. Якось в інтернеті бачила результати такого дослідження про рентабельність виробництва. І от перераховували, що свічки на другому місці після наркотиків. Слідом медикаменти та зброя. А бачите, що на це скажете? На це скажу, що неправильно рахують.
дуже багато людей рахують так. Раз там свічка коштує в церкві, така свічка може коштувати 5, 7, 8 гривень в церкві, так? Але собівартість цієї свічки, ну, якщо там 100 гривня 20, розумієте? Церква заробляє на свічці, і в нас свічки живе. І тут рентабельність порахували з коефіцієнтом там 25%, не 25% церква подає, ну, розумієте? Що рентабельність рахували по ціні продажі в церкві. І порахували, що 2 кілограми парафіну продається там за 1000 гривень. Умовно. Ну, тому що пачка свічок продається в церкві приблизно за 1000 гривень. А собівартість свічки? А собівартість свічки, ми говорили, що 2 кілограми десь до 200 гривень. Вона продається до 200. А собівартість може бути, ну, може бути різна. Тому що, ще раз скажу, яка сировина? Сировину зараз пропонують по 75 гривень кілограм парафіну. Це 2 кілограми буде вже парафіну чистого 150 гривень. А плюс це резин, котрий 100 гривень кілограм. Це така його ціна на сьогоднішній день. А стеарін, а інші компоненти, котрі додати, і краску, і все, і нитки, і розходні матеріали, то виходить, ну, що там невеликий зазор. Так що говорити, але коли рахують, що пачка свічок продається за 1000 гривень в церкві, то да, тоді да. Але це неправильне рахування. Це церква заробляє на цих пожертвах, тому що церква існує в основному в селах за рахунок свічок. Тобто, чи може церква на свічках заробляти більше, ніж завод? В декілька разів. В декілька разів. Так що свічка ця стоїть, собівартість цієї свічки церква бере за гривню, за гривню. За гривню 10 копійок максимум. А продає за 7-8. А парафії самі вирішують, які так, ціни у них так, на свічки? Основ. А є якісь обмеження? Ні. Ні. Я коли будував церкву в Курчівці, село Кошевець, тут, біля Променя, то ми найменшу свічку продавали, ну, практично як по ціні найбільшої. Тому що ми будувалися там одної пачки, ми подавали її дуже дорого, тому що, ну, нам треба було будуватися. Чиста церкви, котрі будують, і, ну, на свій розсуд. Там священник, ну, в церкві громада встановлює ціни. Тобто, куди направити гроші, зароблені за продаж свічок, це вже вирішує священник? Ні, ну, в церкві є комітет церковний. Церковний комітет – це двадцятка чи десятка громадян, котрі розпоряджаються церковними коштами і встановлюють ціну. Тому що мусить бути рентабельність. І мусить бути так, щоб не було свічок багато куплених, котрі не згоряють. Свічки мають все-таки ставитись і запалюватись. А вони мають термін придатності? Ні. Якщо неправильно зберігати на сонці, вони сплавляться, звісно. А так воно може лежати десятками років. Вони не мають. Ну, не про це. Чи обов'язково взагалі прихожанам купувати свічки і ставити їх? Оце є початок якби духовного значення, так, розмови. Коли почали робити свічки, невідомо. Але відомо, що Господь наказав Мойсею побудувати скиню завіту і поставити світильники, лампади. Світло мусило бути в храмі при богослужінні. Вже читаючи псалом 67 Давида, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого. Вже згадується в Біблії, в 67 псалмі Давида, згадується віск, котрий використовувався в богослужіннях. І в богослужбовій практиці. З тих пір почали використовувати в церкві свічку. Коли ми засвічимо свічку, це ми продовжуємо саму молитву. Це наше продовження молитви. Коли ми приходимо в храм, купуємо свічку, це є наша пожертва на храм. І далі для продовження молитви, як світло, дуже часто Ісуса Христа називає в Біблії, говорить, що це є світло на просвіту народів. Це Симон Богоприємець сказав, свято Стрітення. Світло на просвіту народів.
Господь є світло для світу. І це світло ми запалюємо під час богослужіння, ці свічки. Для того, щоб продовжити нашу молитву. Ми купуємо свічки, складаючи пожертву на храм, і приходимо, ставимо перед лице Господнє свічку, як це було сказано, що Мойсею, щоб чисто ілею світло горіло в храмі скині завіту. Так само ми запалюємо свічку, приходимо в храм, купуємо свічки і ставимо. І в нас є традиція ставити свічки за здоров'я і за упокій. За упокій зазвичай в храмах зліва стоїть підсвічник квадратної форми, зазвичай називається конун. А інші підсвічники, котрі стоять біля ікон, ми там ставимо за здоров'я. Але це тільки наша українська традиція, котра вже навіть в Михайлівському соборі не зберіглася, тому що Бог наш не є Богом мертвих, а Бог живих. І ми всюди ставимо свічки і за померлих, і за живих, до живого Бога і до наших безсмертних душ, хто помер, хто відійшов у вічність. Отче Микола, є ще у нас телефонний дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора. Слухаємо вас. Так, добрий вечір. Добре мене чуєте? Добре. Ну, от, скажіть, будь ласка, я так уважно це все дивився, слухав. От дивіться, останнім часом дуже багато храмів почалося строїтись. Ну, будуватися. Так, продовжуйте. А тепер я сумніваюся в тому, що за продаж цих свічок, вони, звідки кошти? Для чого кошти? Для будівництва? Так. Для будівництва. Це все? Так, давайте, відповідайте. Читаючи Біблію, там взагалі було встановлено давати десятину на храм. Церква православна не веде ні обліку, ні звітності по пожертву. Пожертви стали добровільні. Всі будови храмів йдуть за рахунок добровільних пожертв людей. Ми зараз будуємо, я служу в Миколаївській церкві, і ззаді за храмом будується Успенський собор. Він же будується багато років, тому що, звісно, надходжень є дуже мало, але стараємося. Є, звісно, люди, котрі приносять гроші, ми зачитуємо. Є люди, котрі приносять гроші таємно, не хочуть, щоб зачитувалися їхні пожертви, але це все будується на добровільні пожертви людей. Різні є. Люди, наприклад, дзвіниця для нашого храму стоїть, її фінансував меценат, вже, на жаль, покійний, Леонід Джулинський. Нам він практично профінансував цю будівлю. Тобто пожертви. Можуть так. І бізнесмени, можуть і звичайні люди. Так, просто так. Розмір пожертв всі буде. Всі храми будуються за добровільні пожертви, і звісно. Ну, якщо ми вже говорили в контексті свічки, то я говорю, що це також є пожертва в храмі. І ще про свічки. У храмі ви сказали, що ставлять за здоров'я і за упокій, але чи обов'язково це? Тому що я от пригадую, особливо в сільських церквах, там можна прийти до храму, не поставити свічку, і вже бабусі на лавочках подивляться на тебе скоса. Нічого в церкві немає обов'язкового. Господь створив нас вільними, ми є вільні. І, ну, напевно, церква – це єдине місце, де може людина зайти, нічого не купуючи, нічого не жертвуючи, нічого ніде, ніхто ніякої плати обов'язкової немає. Є рекомендовані там ціни на свічки, є рекомендовані ціни на танці церковні, є рекомендовані ціни до обрядів, тому що мусить бути якась відповідність. Але якщо людина підходить до священника і каже, що мені треба чи похрестити, чи повінчати, чи похоронити когось безоплатно, я не бачу такого священника, щоб відмовив. Звісно, так само і відносно свічки. Можете купувати, можете не купувати. Ну, проблема наших людей в тому, що дуже часто вони хочуть поговорити, розумієте? На превеликий жаль, особливо в селах, котрі один одного знають, в чому прийшов, де стояв,
чи хрестився, чи не хрестився. Це проблема дуже велика наших людей, розумієте, ну, бо хочуть десь емоційно, ну, і певною мірою розрішити, але емоційно себе реалізувати. Це дуже погано. Людина мусить дбати про себе. Людина мусить йти до церкви шукати не праведників, а Бога. Розумієте, дуже часто кажуть, а там. Кажу, ви туди за тим не йдете. Ви не маєте дивитися, хто з боку стоїть. Ви маєте прийти шукати Бога для того, щоб там помолитися. І коли ми приходимо в храм, то треба, взявши свічку, ми говоримо, якщо взявши свічку, так поставити її. Підходячи до підсвічника, ми осіняємо себе хрестним знаменням, кажемо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Цю справу, тобто ми робимо в ім'я Святої Трійці, в ім'я Бога ми цю справу робимо, і тоді ми запалюємо свічку. Запалювати свічку не треба від лампадки, якщо це не перша свічка. Дуже часто, якщо не перша. Ну, звісно, якщо перша свічка і горить тільки лампадка, звісно, від лампадки її треба запалити, щоб поставити. А далі запалити свічку треба від того, що збоку стоїть. Дуже є неправильні вчення в інтернеті, на Фейсбуці, де кажуть, що ні в якому разі не треба запалювати свічку від рядом стоячої свічки, тільки від лампадки. Це неправильно. По-перше, що коли ми запалюємо свічку від лампадки, парафін віск капне на лампадку, і лампадка починає горіти дуже сильно, недобре, негарно, і може привести це, ну, до біди навіть. Може бути навіть, ну, розриватися лампадка, горіти недобре, може щось статися. А ще на всіляких форумах пишуть, що від церковних свічок пожежі не трапляються. Ну, пожежі трапляються. Чи є якась доля правди? Доля правди – це є вогонь, відкритий вогонь. І як, звичайно, завжди вогонь, він може спричинити біду. Скільки разів підгоряли шуби, особливо дуже швидко підгоряють шуби, тому що, ну, скільки разів курточки підгоряли, ну, це було, цієї історії можна назвати багато. Тому треба з вогнем завжди поводитися акуратно. Коли ми себе осінили хрестним знаменням, якщо ми ставимо свічку за здоров'я, згадуємо, за чиє здоров'я, називаємо імена. Маємо прохання, озвучуємо собі в думках, ну не голос, а в думках собі прохання озвучуємо, молимося. Дякуємо Богові в думках і ставимо свічку. Не обов'язково, щоб свічка догоряла до кінця. Це, знову ж таки, є забобон, як і що немає від сусідньої свічки в запалі, тому що якась енергія передається там, чи є. Ні. В церквах вогонь виноситься з вітаря і роздається всім. Якщо ви в храмі, то треба запалювати свічку обов'язково від свічок інших, що в храмі горять. Не треба користуватися зажигалками своїми, тому що вогонь виноситься з вітаря, і він вже має таке, ну, символічне значення, символічну силу, що він з вітря принесений. Взагалі, благодатний вогонь. Є благодатний вогонь, котрий сходить в суботу страсну, в гробі Господньому, в храмі гробу Господнього, в самій куклі, заходить та патріарх, і там сходить благодатний вогонь. Оцей вогонь в перші декілька хвилин не опалює і не палить. Відео можна побачити, багато зараз є послань з цим відео, де священники і патріарх всі біля бороди вносять цим вогнем, почками єрусалимськими свічок по 30 свічки, і вони не опалюють. Оцей вогонь не опалює благодатний. Але це триває декілька хвилин, після чого він починає мати далі властивості вогню, котрий палить. А як це можна пояснити? А як можна пояснити походження світу, створення світу? От благодатний вогонь. Це благодатний вогонь. Чимось це відрізняється від звичайного? Він не опалює. Він сходить, Богом дається цей вогонь в куклі, в храмі гробу Господнього. І він сходить. От, Бог посилає цей вогонь. Коли не пустили православного священника, православного патріарха не пустили в куклію, то православні, коли молились біля входу в храм гробу Господнього, там є три колони, з тої колони вона є розсічена, звідти вийшов благодатний вогонь, котрий запалив свічки, з яким вони молились там. І цей благодатний вогонь, коли не було пандемії,
багато років підряд привозили до Луцька, до нас. Наша полонська служба, очолена матушкою Ларисою, вони літали, привозили цей блатний вогонь до Луцька. От вогню і самим свічкам дуже часто надають от такого священного значення і роблять їх дуже такими символічними. Сам Господь сказав, що має бути вогонь в храмі присутній. Вогонь має символічне значення, тому що вогонь очищає. Очищають, наприклад, золото, виплавлюють, да, вони для виплавки золота використовується вогонь. Це очищення. Так само світло дає вогонь. І це світло хрестової науки, світло використовується під час хрещення, під час вінчення, під час інших богослужінь використовується світло. Світло просвічення людей, які перебувають в темряві. В темряві мається в виду в стані гріха і в стані невіри. Чи це для, ну, Господі наше світло, наше просвічення, і це символічно виражається в світлі вогню свічки, як для просвітлення, такий прообраз. Як ви гадаєте, чому навколо свічок і вогню, зокрема у храмах, є дуже багато всіляких міфів, забобонів і видумок? Бачите, вогонь в часи язичні, взагалі його прийняли як до частинки сонця. Як Бог сонця отут дарував нам частинку свою, і це вже є вогонь, як частинка сонця, як частинка Бога. Там було багато з вогнем пов'язано язичних ритуалів, обрядів, навіть тіла людей спалювали, щоб вони з вогнем йшли в інший світ і там перебували на небі. Отак. Дуже багато було з вогнем пов'язано в язичних наших пращурів, віровченнях. Там багато було, надавалося сили магічної вогню. Дещо зараз так само під виглядом вогню і через вогонь, що там ніби щось передається, люди, котрі займаються недобрими справами, от приписують вогню. Деякі, ну, там не можна запалювати свічки, да, від інші свічки. Потім говорять про те, що може вогонь через свічку кудись там трошки підтікає. Ну, це щось сталося, чи гнотик поганий, чи щось інше. Свічка може, ні, це вже щось пороблено, це вже щось там. Розумієте, люди можуть... Чи свічка, коли просто затухла або впала, теж вважають, що це особливо щось погане станеться. Особливо на вінчині, чи на хрещенні. Якщо свічка затухла молодого чи молодої. Були випадки, коли молода під час шлюбу втрачала свідомість, падла, і основне, чи не загорілася, чи не потухла свічка. Розумієте, наче я кажу, люди займаються трошки такими дослідженнями не тими. Шукають якихось ознак, або шукають якихось таких моментів, особливо, коли брак розпадається, і починають думати, чому так? А там же затухла свічка, розумієте? І це стається в один з сотні разів, що там свічка затухла. Те, що 100 шлюбів, де затухла свічка, прожили благополучне щасливе життя, ну, на це ж ніхто не звертає уваги. А от те, що десь хтось, ну, так склалося, що розійшлися в житті, і згадують, думають, що то сталося тоді. Там неправильно розвернулися, хтось між молодими прийшов, чи свічка затухла, розумієте? Ну, і це вже починається, люди починають собі шукати тему для розмови. Розумієте, як ви казали, бабці люблять поговорити. Так само тут. Так, це торкається і свічок, це торкається і одягу, розумієте? Ну, і це торкається всіх інших таких моментів, котрі суті під собою не мають. Люди зараз дуже рідко чують те, що говорять. Вони самі себе не чують дуже часто. Люди самі себе зараз дуже часто не чують. Дуже часто люди зараз говорять словами, просто цитатами з інтернету, з Фейсбука, ну, а вони не розуміють навіть значення, суті, проблеми, слова. І настав такий трошки важкий час, але часи завжди були важкі, вони змінюються. І легше, десь може легше, але в основному тяжче духовно стає. І тоді, коли людина поставила собі свічку, помолилась, відійшла, і не треба, кажу ще раз, до кінця, тому що особливо зараз дуже є менше використовується свічок, підсвічників в храмах, а свічок люди купують там більше. Да? І виходить так, що от нехай моя свічка догорить до кінця, оце ще було таке лжевчення Графіни Маковій, що обов'язково свічка мусить там затухнути. По-перше, коли свічка затухає в підсвічнику, вона нагріває
місце підсвічнику. Другої свічки ж не поставиш, поки він не охолоне. Потім свічка, поки догорить до кінця, це вже прийде більша частина богослужіння. І вже сусід, коли ти пішов на 5 хвилин пізніше, він же свої свічки не поставив, він буде просто лежати там в місці, де ну, для свічок. Тобто треба мати повагу один до одного, погоріла трошки свічка. Хтось прийшов, там є в церкві, зазвичай в церква є люди, котрі цим відповідають для кожного підсвічника. Поміняли свічку, не треба на тих людей біжати, щоб вони взяли там половину свічки забрали, тому що інша ще мусить горіти трошки. В кожного є прохання, в кожного є до тої, ну, бажання до молитви. Чи все, свічку треба, щоб вона погоріла. Стільки, скільки є людей, щоб кожному поставити свічку в той день, коли її купили, коли принесли цю пожертву. Тобто, якщо я прийду, побачу, що усі підсвічники зайняті, то ви свічку правильно просто покласти її і, можливо, її не запалять уже цієї служби? Правильно покласти її, тому що її запалять. Цієї служби, можливо, не запалять, запалять іншої щодня. Ну, перед Богом не є важливо час, тому що Бог сам поза часом. Вона буде запалена обов'язково. Але бажано було б, щоб один одного поважав, щоб ці свічки не збирались, не клались, то погоріла трошки. І поставити іншу свічку, щоб горіла. У нас не є суть свічкопалення, у нас є суть жертви і молитви. Ну, не тонами і не кілограмами вимірюється наша молитва і наша віра так само. Ну, а от, наприклад, заради ближнього пожертвувати тим, що моя свічка не догорить, ну, це, напевно, більший прояв любові до ближнього. А ще особливою такою силою наділяють стрітинську свічку, або ще називають її громовиця. Так. Розкажіть про це. Якраз ми трошки згадали про те, що Симеон був приймець, коли взяв Ісуса Христа на руки, і він сказав, що світло посвітло народів. І отак світло свічки, це є символічне поєднання, і в цей день ми освячуємо свічки, так? І спільною молитвою, розумієте? От церква, люди, священик моляться над свічкою, котру освячуємо в цей день. І цю свічку ми після освячення саме додому, і в особливі такі моменти в своєму житті, ми, запалюючи цю свічку, ми якби продовжуємо ту молитву спільну, коли Господь явився, і коли його вперше вже Симеон був приймець, називає світлом для посвідчення народу, що от спасіння настало, розумієте? Ну, це є спільна молитва, і це є продовження цієї молитви. Чому називають громницями? Тому що в давнину, грім – це була, напевно, єдина така страшна небезпека. І чи це в цю небезпеку запалювали? Зараз ми маємо набагато більше небезпек, на превеликий жаль. Це і грім, і якісь катаклізми, і зараз хвороби, і зараз і війна, на превеликий жаль. Часто нам ту свічку треба частіше запалювати для домашньої молитви. Обов'язково вдома мусить бути стрітинська свічка, котру, якщо одна, то її запалити на минутку, щоб кожну щодня запалити до молитви. У нас є зараз надзвичайні прохання про мир і про здоров'я. Часто її треба запалювати зараз в ці дні обов'язково, ну, в цей період такої небезпеки, такої біди. Ну, часто ми називаємо її стрітинською, громницею, тому що це була одна така, ну, небезпека грому. Всі боялися, і щоб Господь бачив нашу цю продовження молитви, того свята великого, де спільну молитву освячилася свічка. Тому що всі свічки в церкві освячуються. І якщо ми офіркою освячуємо однією молитвою, то вже на стрітні ми освячуємо іншими молитвами, доповнюючи, згадуючи саме свято в молитвах для того, щоб нагадати про події, котрі приурочені цьому святу. І тоді ця свічка, ну, нас зберігається, ми її запалюємо. Свічка на страсть. На страсть свічку ми запалюємо під час читання 12-ї Євангелії. Ну, це надзвичайне богослужіння. Надзвичайне Євангеліє читається про добровільні страждання Ісуса Христа. Я наголошую на добровільні страждання, тому що Господь пішов добровільно. Як ми читаємо символ віри, розп'ятий був за нас. Розумієте, ну, за нас з вами, за мене, за вас і за всіх, весь рід людський. І ці добровільні страждання згадуються. І ми під час цих читання Євангелії, згадування тих подій, запалюємо свічки і несемо це світло додому, для того, щоб проявити свою віру, сповідання, співстраждання Ісусу Христу.
І вже ми так на прообраз старозавітньої Пасхи ми робимо хресне знамення на одвірках, на дверях, так? Пам'ятаєте, в Старому Завіті, коли євреї виходили з Єгипту, Господь сказав, щоб 10-та кара, котра йшла на єгипетську землю, не торкнулася єврейського народу, то вони святкували Пасху. Пасха слова перекладається проходження мимо, тому що Пасха – це заколювався ягня, готувалось і збиралося до вечері євреї. Збиралося стільки, щоб обов'язково з'їсти все, нічого не викидаючи, не ламаючи ребер костів ягняти, і споживали там ягня, тобто святкували Пасху. А кров'ю промазали одвірки для того, щоб ангел Господній, котрий йшов вражати всіх первородних в землі єгипетській, бачивши на одвірках кров, проходив мимо. Туди не заходив, не винищував там всього первородного. І на прообраз оцього вмащування кров'ю, жертовною кров'ю ягняти цього одвірків, ми ставимо от хрест на своїх дверях, ну, для того, щоб ніяке зло вже, ну, не заходило в нашу селю, щоб тут живуть люди, котрі вірять, сповідують Ісуса Христа Богом і довіряють йому своє життя. Чи це такий символічний знак ми ставимо? Бо дуже питають часто, а для чого ставимо? Ну, це такий, знаєте, як символічний перехід від Старого до Нового Завіту, і такий, там було кров'ю, бачилось тут, зараз просто свічкою трошки придивлюємо у двірки своїх осель. Отже, а які ще свічки бувають? Ось я бачу, горить у нас не така свічка, як і в церкві стоять, так. Більш така декоративна. Так, да, більш така декоративна, вона має на собі напис дві букви ХВ, тобто Христос Воскрес. Це свічка до пасхального столу, до пасхального кошечка, для того, щоб, ну, світло і свічка завжди має бути присутня. Вона в церкві освячується, в церкві реалізовується. І, ну, вона зручно стоїть, гарно стоїть, для неї не треба підсвічника, якихось особливих, ну, засобів, щоб її поставити. Вона просто гарно стоїть, декоративна, гарна, і вона є також, ну, як для нашого вжитку, для молитви. І на столі можна поставити на пасхальному, на святковому столі. Зараз різдвяний, там пасхальний час. Є багато свічок, котрі вже почали робити ароматизовані, різні, це декоративні свічки. Якщо вони освячені, також можна використовувати для домашньої молитви. Чи для домашньої трапези, чи для домашньої молитви. О, ці дві свічки, то є також форми робота. Це називаємо ми так, або на стітення, або на страсть, щоб вони так трошки і довше горіли для освячення. А це, як я вже казав, це є офірки. А це просто декоративні для Пасху або на Різдво. Ну, брали, люди беруть додому і ставлять на стіл для повноти свята. А на вашу думку, ось це різнобарв'я, різноманіття свічок, які зараз майстри роблять, як ви сказали, і ароматизовані, і різних форм, навіть роблять із запахом булочок. Дивилися ми. Запахом кави, запахом будь-чого. Так. Чи не спотворює це ось, власне, свічку, яка от була колись, ось таку церковну свічку? Бачите, в оригіналі свічка була воскова. Ми вже говорили, так? 67-м псалом говорить, як тане віск від лиця вогню, так нехай згине грішник від лиця Божого. Була в оригіналі воскова свічка, тому що бджоли – це також є символічна така тварина, ну, котра все своє життя працює. І для того, щоб зібрати кілограм воску, це титанічний труд прикладений. І тисяч, напевно, бджіл працюють над кілограмом воску. І, ну, це також є дещо, деякий символізм, скільки там праці вкладено в цьому кілограмі воску, і це приноситься, якби, в жертву, знову ж таки, Богу. Зараз роблять свічки ароматизовані, різні, для, якщо вони освячені, їх можна використовувати для молитви. Дуже багато різних свічок купується молодими на таїнство шлюбу, гарних. Дуже багато купується свічок різних на саме стітення для освячення. Це вже є бажання людини.
суті, якщо вона освячена, не міняє. Яка вона? Чи вона гарна, чи не гарна? У нас є майстер, який робить дуже гарні свічки. Робив, я знаю точно раніше, в замку. Він робить там дуже гарні свічки. В основному такі, як на Вінчині можуть бути, такі, щоб руки тримати. Де людина може проявити свій талант, во славу Божу, нехай проявляють. Це добре. Це є добре. Чи в добу електрифікації не слід відмовитися від стандартної свічки? Чи можна замінити? Бачите, католицька церква замінила свічки, замінила лампочками. І вже дійшло до того, що стоять в храмах автомати, кидаєш єврик, і свічка світить, і там лампочка світить, як свічка, декілька хвилин. Ні. Я рахую, що має бути живе. Зумієте, Бог живий, наші душі безсмертні завжди живі, і мусить бути живий вогонь, чистий вогонь, як Господь казав. Принеси вогонь чистий з чистого масла. Так Мойсей наказував, чистий вогонь принести. Не можна приносити електрику. Ні, напевно. Я думаю, що ні. Ми, напевно, до того йдемо. Ми йдемо до всього такого, знаєте, спрощеного, тому що людина завжди йде на найменший супротив. Але я казав, чи краще воно? От чи краще? Чи не були наші предки щасливі без мобільних телефонів? Були. А ми зараз з хати без мобільного телефону не вийдемо. Так само тут. Я рахую, що має бути все-таки, як ялинка, котра пахне, як свічка, котра горить. З іншого боку, живий от вогонь, він створює якусь таку атмосферу, особливо на вечірніх богослужіннях. Само собою. Це всі богослужіння, вечірні, особливо вони йдуть в такому полумраці, трошки, і людина трошки задумується більше. Заспокоїться, задумається. Так само, як і піст, нас обмежує в деяких речах для того, щоб ми зупинились. Я ж кажу, ми так зараз біжимо, що без мобільного телефону вийти з хати не можемо. Ми не можемо без нього жити вже. Ми не можемо жити без інтернету, ми не можемо жити без телебачення. Телевізор працює цілодобово в квартирі. Так раніше не було. І люди були щасливі, люди більше спілкувались. Проблема назріває того, що ми будемо просто вже швидко з хати не виходити для спілкування з людьми. Так, в час пандемії було так багато моментів, закликів до богослужіння через телебачення. Ми бачили трансляції з різних храмів, навіть своїх храмів. Люди робили, просили священників, що робили. Каже, я хочу свій храм побачити. Владика там служить, митрополит Епіфаній служить. Це їхнє. Ми кажемо, хочемо свій храм. Багато, я знаю, священники поставили себе відеокамери і робили прямі трансляції. На превеликий жаль, було. Це не добре. Це не добре. Люди все одно хочуть до церкви, до живого спілкування, до живої молитви, до живого Бога приходити і там бути. А після ось цих жорстких заборон зменшилася кількість прихожан в храмах? Зменшилась суттєво. По крайній мірі, ми відчуваємо в нас в місті і відчуваємо, що зменшилось багато людей. А ви продовжуєте вести онлайн-трансляції? Ми не вели нікого. Ми нікого не вели трансляції, тому що ми не вели. Ми знаємо, що з Луцька достатньо ведеться трансляцій онлайн. Гарну трансляцію вели і з нашого Троїцького собору, і владика, і митрополит Епіфаній. Це київські трансляції були. Ми рахували, що достатньо цього. У нас є озвучення хороше на вулиці. Дуже багато людей приходить, і зараз приходить, якщо немає. Погодні умови дозволяють, стоять на вулиці, слухають богослужіння на вулиці. З дистанцією у нас територія дозволяє дотриматися всіх норм карантину, котрий був. То на вулиці люди стояли, все одно люди хотіли до церкви побути. Тому ми не вели трансляції. Отче Микола, дякую вам, що завітали, і дякую за таку приємну бесіду. Дякую вам, взаємно.
Всім бажаю здоров'я, всім бажаю миру, всім бажаю спокою. Це ті речі, які нам зараз найбільше не треба. Слава Ісусу! Слава навіки і дякую нашим глядачам, що дивилися. Сьогодні ми говорили про церковну свічку, її значення, символізм та виготовлення. А моїм гостем був священик та директор свічкового заводу Микола Лазука. Традиційно працювала Марія Вавренюк у студії. Бережіть себе та будьте здорові! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».